ранку в ефірі програми «Джанло Студіо» і я, Лія Хаджибадінова. Сьогодні у нас в гостях унікальний український проєкт «Сонячна машина». Жінка каже, чуєш, ти цілий день лежиш, гапишся на стелю, куриш або спиш, а то ж є стид. То є стид тобі. То є стид, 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 то поганий стид тобі. Ти б знайшов роботу, грошей заробив, хоч би в коридорі лампочку вкрутив, а то ж є стид. То є стид тобі. То є стид, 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 то поганий стид тобі. Вчора півдня ти проспав, а після обіду в танчики стріляв, а то ж є стид. О, є стид тобі. То є стид, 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 то поганий стид тобі. Жінка каже, чуєш, ти жирний, як кабан, жиром запливаєш, а живіт, як барабан, а то є стид, то є стид тобі. То є стид, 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 то поганий стид тобі. Давай, Орен, я послухав, засвоїв урок, вигнав її з хати та змінив замок. Хай буде стид, хай буде стид мені, хай буде стид, стид, стид. Може, то і стид, але тепер ніхто ніколи нічим і ніяк не перешкоджатиме мені розмірковувати над сутністю буття. Я знаю, що пісні, в яких ви використовуєте твори діячів періоду розстріляного відродження, так? А чи є у вас власні тексти в цьому проєкті? Ну, у нас є власні тексти і є тексти, які ми використовуємо. Якщо це щодо розстріляного відродження тексту, Так. от, власне, на ту тематику. На цю тематику таких спеціальних нема. У нас, скажімо, є тексти, які, може, десь перегукуються з нашою волонтерською В діяльністю. певній мірі співзвучні тексти. Співзвучні. Але так, щоб вони були натхнені саме от цією такою досить складною і важкою темою розстріляного відродження. Тобто воно не надихає, просто цьому теж треба віддавати належне. От. Це не натхнення, це просто якийсь пласт творчий. От.
І, звичайно, є свої тексти, які, звичайно, перегукуються. Вони співзвучні з тим, що береться звідти. Це біль розстріляне відродження. У нас просто той український народ, у нього стільки болю, стільки того всього, що воно вже якось перетворюється на таке перманентний стан. Якийсь такий, і вже якусь творчість ми якось навіть з тим мало. Я в'яжемо. особисто коли познайомився з уже так глибоко, тобто я знав імена там, поетів, я знав про цю біду. Ну там в цьому в Сандермахі там постраждали не тільки українські митці, так, там я всіх тоді. Але найбільше мене вразило в творчості тих поетів їхнє життєлюбство і життєрадісність. Ну і звичайно, то, що більшість з них загинули. Вони були значно молодші, ніж ми зараз. Тобто це були молоді люди, які, скажімо так, були вже в своїй творчості настільки яскраві на старті, що уявити, наприклад, собі, якби вони дійшли до зрілості і мали більш-менш нормальні, скажімо так, умови для того, щоб розвивати свої здібності, там, або театральні. От, розстріляне відродження – це не тільки поети, це і художники, письменники, прозаїки. От, то це би був вибух, тобто це був реально вибух, я думаю, що на рівні там, Європи, якщо не всього світу. Цього, на жаль, не сталося, але навіть те, що вони після себе лишили, це дуже цікаво. Дуже цікавий пласт, дуже яскравий, надзвичайно. Ой, ти, пташко, жовтобоко, не клади гнізда високо, а клади лиш на ложку, на зеленім морішку. Яструб ген над головою висить, хоче ухопить, вашою живе він кров'ю. Глянь же, пазурі сталить, стоїть явір над горою, все киває головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербички шумлять низько, заколишуть мене в снах. Тут тече потічок близько, видко воду аж до дна. Та що ж думати, гадати, що в селі родила мати, хай у того мозок рветься, хто високо вгору пнеться, а я буду собі тихо коротати милий вік. Так мені мине все лихо, буду щаслив чоловік.
чи є вже записаний альбом? Є записаний, є невиданий. Не виданий. Чому? Ну, у нас все дуже довго і все якось отак. Я вважаю, що Ми після цієї хотіли, передачі... видайте пісні. Ми зробимо концептуально. І ми там понаписували якихось текстів, зв'язок, то все. І останній крок найважчий. Тобто якось сам студійний процес досить стрімко, швидко відбувався. Багато творчих якихось було таких от несподіваних, я певен, внесків туди. Власне, ну я не в всьому цьому брав участь, лише там в кількох треках, але цього було достатньо. А зараз, коли вже мова йде про публікацію, про те, щоб це видати, ось це останній крок, як видати, з якою метою, під що це, так би мовити, до якої події прив'язати, чи навпаки скласти власну якусь подію. Ну, тобто... Привід. Ну, дизайн готовий. Та все готово. Так що заважає? Я не розумію. А що заважає? Час? Час вистачає. От такі ми оригінальні. Записуємо і не видаємо. Ну, я бажаю вам, щоб після нашої програми вийшов ваш альбом. Дякую. От. Ми будемо всі з нетерпінням його чекати. Добре? Так. У нас з цього альбом Ми вже починається. його чекаємо. Ми надійшлемо послухати. Я сьогодні курю і курю папіроси. Я сьогодні смутний. Я сьогодні смутний. Я сьогодні смертельно смутний. Полюблю її коси. Я сьогодні курю і курю папіроси. Я сьогодні смутний. Я сьогодні смутний. Я сьогодні смертельно смутний, бо люблю її коси. Вечір притих, зачарований місяцем сонним, десь самотить наш парк. Я сьогодні не там, ах, я хочу у парк, хочу бути розмовним, але буду мовчать, поки прийде четвер. Кілька стоскнених день, бо не можу ж я перший. Який зараз день, місяць вечір завмер. За одною одна, я курю папіроси. Я сьогодні смутний. Я сьогодні смертельно, смертельно смутний. Я люблю її коси. Вечір притих, зачарований місяцем сонним, де самотить наш парк. Я сьогодні не там, ах, я хочу у парк, хочу бути розмовним, але буду мовчать, поки прийде четвер. Я люблю її коси. Я люблю її коси, я люблю її
Плануєте виступи за межами України з цим проєктом? Ой, планує. Ми плануємо, Плануємо, то, що але- чесно, ми плануємо. Це я можу сказати, що нас підтримує, ми співпрацюємо з Музбатом, ця організація. Вони багато роблять добрих справ для музикантів, і в тому числі Черетяний кіт з ними співпрацює досить плідно. І у нас була домовленість, що ми видаємо альбом, вони нам допомагають. Скоріше за все, що ми робимо разом під їхнім патронатом, робимо презентацію. Це те, що найближчі плани такі наші зробити презентацію, запросити. У нас там є запрошена зірка Аня Заклецька, яка співала в одній з пісень і брала участь в цій виставі. Вона у нас центральна фігура всього альбому, не Вот. тільки в одній пісні. Оце такі наші плани. Що стосується закордонних гастролів, досить специфічний матеріал. У нас є амбіції, скажімо так, зробити інструментальні композиції, з якими, можливо, можна буде, скажімо так, без мовного бар'єру кудись просуватись на захід. Але були розмови про гастролі по Східній Європі, там колись. Можливо, там, в по Польщу. діаспорах. Міра Ковалдін казав, що там може там є. Діаспора, діаспора любить зірок. От з успіхом проходили гастролі 95-го кварталу по діаспорі колись. Значить, ми точно не поїдемо. Так. От. Так? Ну, ми йдемо повільно і поступово. Всі питають альбом. Поки в кишені нема диску, який можеш дістати, сказати, от, якось далі розмови не йдуть, поки що. Та ми і не розмовляємо. Так, давайте не про сумне, а Євдокім. Вас ще називають Кімичем Так, в музичних кругах. Я знаю, що ви винайшли якийсь прилад до інструменту. Насправді багато всього було, так би мовити, винайдено, але не те, що винайдено, але скоріш раціоналізовано. Тобто або адаптоване під інший інструмент, або під іншу людину, під іншого музиканта. Це весь час, це процес, який не закінчується, і, по-моєму, навіть не починався, воно якось. Кімич наша й болить, тому що всі інструменти ремонтує. Звертайтесь. Яким геніальний І все, що майстер якщо треба гітарний, щось, так само. якщо щось треба поправити, підправити, підпаяти. А я бачила у вас на сторінці, ви для воїнів АТО готували такий проєкт, записували Аудіокнига, це мається на увазі. Так. Так, це дуже цікавий був проєкт. Власне, Софія Андрухович написала чудовий, на мій погляд, роман, називається «Фелікс Австрія». І у Соні Сотнік виникла така ідея його просто прочитати. Просто прочитати. Вона там читає одна це все в ролях своїм голосом, тобто вона як кілька таких героїв в одному. От. І при тому проєкт, власне, сам текст твору без жодної купюри. Тобто весь з першого до останнього слова, з великої літери до останньої крапки. Чи багатокрап'я, там, я не пам'ятаю вже, чим закінчується. Ось. І вона до мене звернулася з тим, щоб я написав максимально наближену музику до того часу. Але там, знову ж таки, це роман, там кілька пластів. От. Пласт часовий, пласт якийсь власного якогось переживання там героїв, і це все мусило вплітатись одне в одне. Тобто вийшла така дуже цікава косичка з цього всього музичного. І я над цим досить довго працював, це понад півроку я тільки музику писав, а потім, коли воно все зводилось, вичищалось, то виявилося, що там просто тьма якоїсь музики, просто години музики, і, звичайно, вона не вся війшла в цей проєкт. А, власне, навіщо він потрібен? Тобто, це аудіокнига. Вона записана для того, щоб це могли читати і сприймати люди, які не мають такої можливості.
Тобто у нас була навіть ідея записати це на якісь дешеві MP3-плеєри і прямо з цими MP3-плеєрами просто розсилати людям, які там, наприклад, по лікарнях з пораненнями, з контузіями, щоб вони також могли якось долучатися до цього сучасного мистецтва, це все слухати, бо читати вони змоги просто не мають в силу того, що декотрі не бачать, деякі можуть, просто там руки не працюють. Всяке буває. От, війна. От. І тому в такому форматі була саме видана ця робота Софії Андрухович «Фелікс Австрія». На це є посилання в інтернеті, тобто набрати «Фелікс Австрія» дуже просто потрапити на цю аудіокнигу. Вона в вільному. Вона в вільному доступі є. Дякую вам дуже. Я сподіваюся, ми ще побачимось. Я чекаю на ваш альбом. Дякую вам. Дякую. Побачимось. Дякую за запрошення. O'zen boyu serin geller eskende Yolga çıktık biz çıvan kız ikimiz O'zen boyu serin geller eskende Yolga çıktık biz çıvan kız ikimiz Güneş doğup ağlarların sepkende Geniş tutun tarlasına geldik biz Güneş doğup ağlarların sepkende Geniş tutun tarlasına geldik biz Zeytun gibi şu cilveli gözlerin Yeşil yaprak arasında oynadı Zeytun gibi şu cilveli gözlerin Yeşil yaprak arasında oynadı Çok bekledim yoktur cevap sözlerin Kalbim senin aşkın ile kaynadı Çok bekledim yoktur cevap sözlerin Kalbim senin aşkın ile kaynadı Yemek isterken tarlalar erekler Layık görsen men yanımda kalayım Yemek isterken tarlalar erekler Layık görsen men yanımda kalayım Boş yerlerde açsın tutun terekler Sen ateş ol men tutunun olayım Boş yerlerde açsın tutun terekler Sen ateş ol men tutunun olayım А на сьогодні все. З вами була програма Джанле Студіо. Залишайтесь із телеканалом АТР. Слухайте якісну музику.